Одягнути футболку і джинсові шорти та прогулятися подвір'ям, де минуло дитинство, тепер для Артема рідкість. Саме тут, у рідних Сумах, хлопець вирішив стати військовим. Планував, якщо чесно, спочатку десь в Суми поступати, але потім у мене з татом виникла така розмова, він каже, просто подивися, що тобі до душі. Так Артем став курсантом Львівської академії сухопутних військ. Тут за 3 роки показав себе з кращої сторони, гарні оцінки та високий рівень англійської. Потім мені запропонували, пройшов, так сказати, відбір певний. Далі здав англійську мову. Мені сказали, все класно, ти будеш їхати, збирай документи. У британському Сандгерсті Артему довелося нелегко. Хлопець розповідає, Королівська академія – школа виживання, де за рік вчать військовій справі. Саме там він перетворився на справжнього воїна і став найкращим серед іноземних студентів вишу. Нагороду Артему Бараненку вручав генерал-майор Пол Ненсон, командувач Королівської академії сухопутних військ Великої Британії. Після повернення з Британії вдома Артем пробув лише 1 день і одразу до Львова. На плацу рідної академії хлопця зустрічають викладачі та курсанти. Їм Артем показує свою нагороду – іменну шаблю. Саме такі носять британські офіцери на паради. Дістаєш на рівні підбородку і так далі. Потім ти її виймаєш з ножен, витягнув з ножен, підклав собі під губи. То, як є салют і так далі. Або віддання військових. Якщо тут дивитися, то тут, власне, моє ім'я. Це International Office Cadet Artem Barnenko from Ukraine. Звідки я? За словами Артема, Британська академія головну увагу приділяє не теорії, а практичним навичкам. Дуже вони сильно звертають уваги на полігони, на як ти себе проявив. Тобто кожному курсанту, абсолютно кожному, на полігоні даються визначні якісь посади. І за них ставляться оцінки. Чому не вважаю найкращим? Бо там були дуже, дуже класні хлопці, які також себе проявили дуже гідно. За зразкову службу Артем Бараненко отримує нагороду і від українських збройних сил. Нагородний знак за зразкову службу Бараненка Артема Єгоровича. Курсант Бараненко, перш за все, зарекомендував себе і зі сторони військової підготовки, так і маючи відмінні і людські фактори, і лідерські якості, які він проявляв, як і під час практичних занять, і під час занять в навчальних аудиторіях. Тому результат, я гадаю, очікуваний. Є взірець по навчанню, є прикладом для всіх курсантів Національної академії. На нашому факультеті багато курсантів знають, по навчанню до нього підходять, питаються дізнатися щось нове. У Артема попереду ще рік навчання у львівській сухопутці. Про військове майбутнє хлопець поки не загадує. А нагородну шаблю він відвезе дідусю у село на Сумщині. Марта Шукола, Євген Радіон, Львів, Суми, 5 канал.